Ну, ось так, почули ми позицію Юрченка, здавав аналізів стільки, що і не снилося перед президентськими виборами. Пам'ятаєте теж тоді? Аналізи хотіли здавати. Ну, тут зовсім інша ситуація, менше з тим. Ну, якщо навіть ось просто уявити таку ситуацію, чи, ну, гідно це народному депутатові, ну, ось так, виправдовуватися і так далі, і так, ну, це ж вже не вперший, даруйте за непарламентський вислів, але часто вживаний, зашквар Юрченка. От ви правильно говорите. Можливо, хтось би і подумав, що це якась політична боротьба, що хтось цього депутата підставляє. Але щойно у чувака були проблеми з корупційним, був величезний корупційний скандал. Я навіть уявляю цю розмову Арахамі з Юрченком. Він каже: ти пацан нормальний, ти ж нормально за нас голосуєш. Зарплату ж ми тобі платимо, а ти ж не ладно, буду парламентські висловлення говорити. Не вимахуєшся перед нами всіма, но мусим, от така ситуація склалась, мусим тебе виключати. Сиди собі там позафракційно депутатом. І він собі далі сидів, голосував в унісон, ви подивіться його голосування, відкрийте. Він все голосує так, як слуга народу, все продовжує, зарплату, очевидно, і далі отримує зарплату. Ну тут пацану не повезло, ну влетів він, поїхав в Львів, оторватися, це, думаю, не Київ, трохи відпочину. Вимахуюсь там перед всіма, наркотики повживаю там і так далі, тому подібне. Гарно відпочину, одним словом. А зараз йому треба це все розповідати. Хоча я вам скажу, що на сьогоднішній день вже ж суспільству не потрібно чекати всіх тих аналізів, які він розказує. Вже ж ніхто розбиратись в цьому не буде. Питання в тому, що ніхто в парламенті не дає цьому оцінку. От ви говорите, чи повинен ми почали з вами розмову, чи повинен президент втручатись. Президент не несе відповідальність за кожного з них, за тих, кого він привів. І несе, знаєте, яку відповідальність? В першу чергу моральну. Він давав собі звіт, що він бере туди випадкових людей. І це була навмисна політика брати випадкових людей для того, щоб вони не брали участь в корупції, щоб не розумілись на тих політичних процесах, не були там складі і так далі, і так далі. І сьогодні він несе за них відповідальність, от таку моральну відповідальність. І я вважаю, що президент повинен з цього приводу говорити і пояснювати людям. До речі, якщо б зараз президент вийшов на прес-конференцію і розказав, що він думає про цього народного депутата, хоча б з точки зору, як він підтримує власне імідж президента. Да? У президента ще й рейтинг би виріс без цього приводу. Тому що сказали, ну бачите, ну да, помилився, взяли рідіску таку в свою фракцію, але от президент сам визнає помилки і говорить про те, що він винний там в тому, що такі люди є в парламенті. Тому насправді, ну, поговоримо трошки про цього чоловіка, не хочу навіть його прізвище запам'ятовувати, і забудемо. Досидить він там свою каденцію, нікуди він не дінеться. Тобто, з огляду інше на питання, ту риторику складати мандат, от ми повернемось з вами, бачите, скільки ми на початку тем задали. Ми говорили з вами про судову реформу. Так от, сьогодні цей депутат Юрченко показує, що правоохоронної системи в країні не існує. Людину взяли на хабарі в 200 тисяч. Давайте уявимо собі вчительку, яка б взяла сьогодні хабар, і це зафіксували, і всі про це б знали. Що було б з цією вчителькою? Ну, судили би її. Звичайно. А що було б з дядьком, який вкрав там мішок картоплі на полі у агрохолдинга? Теж дали б 2 роки. У чувака 200 тисяч, по-моєму, там по корупції, по взятці. Питання йшло про те, що це хабар розміром, по-моєму, 200 тисяч. Можливо, я помиляюсь в цифрі, але яка різниця, яка це сума, який це розмір? Так от, в кінцевому підсумку, що ми з вами бачимо? Виключили з фракції, він далі сидить, голосує. Та вибачте, те, що він наркоман, або те, що він вживає наркотики, це його особисті проблеми, з якими він має розбиратись. Ну, слава Богу, що про це тепер знає вся країна. Слава Богу, тому що він народний депутат. А от мене більше цікавить, чому не відкрита кримінальна справа, чому нема суда, чому він досі не засуджений і чому він досі не сидить, якщо він вимагав взятку.
Ось в чому питання. Тому, знаєте, далі говорити про те, що ну такий от, от такий невдаха потрапив в Верховну Раду, який, здається, зібрав на собі абсолютно всі гріхи, які можна тільки зібрати і представляти. До речі, щодо реакції в парламенті, вже згаданий з нами сьогодні Разумков, говорив про те, що, на його думку, в такому випадку краще було б скласти мандат. Ну, з огляду на риторику від цього депутата Юрченка, навряд чи він так цього буде робити. Це що? Буде ось зараз просто інформаційна хвиля, він собі повиправдовується, пересидить, і просто як тихше води, нижче трави буде. В нього не виходить так. Ну, дивіться, він кожного року потрапляє в якісь цікаві ситуації. Я впевнений, якщо він залишиться в Верховній Раді, ми ще з вами його там, не знаю, застукаємо голим на 25-му поверсі, буде перелазити з вікна. Ну, це ж вже в гротеск має перетворитись все, в якусь комедію. І мене не цікавить складання ним його депутатського мандату. Я ще раз хочу на цьому наголосити. Його обрали люди, і він вважає, що він народний обранець. Ну, обрали, ну це ж правда. І голосували за нього. От всі, Києві, хто голосував за нього районі. В Голосіївському районі, в якому я живу, люди пішли і проголосували за цього депутата. Це ж правда, це ж не підтасовка і так далі. І нехай цей вибір у цих людей не забирають, хай дивляться, який в них народний депутат. Мене цікавить, чому мовчить правоохоронна система, чому вона не дає своєї оцінки, як будь-якому громадянину, який живе в цій країні і який потрапив би в таку ситуацію. Дайте йому штраф адміністративний, но приведіть його в суд, щоб приїхало 1000 камер, тикали йому в обличчя і казали, що він шкідливий кіт, який робить погані речі. Ні, його залишили, ви ще його, пожалуйста, на ток-шоу покликали для того, щоб виставити в черговий раз тим, ким він є. Ну от і слава Богу, і хай ходить на канали і показує, хто він такий, своїми доказами і доведеннями і так далі. 5 днів йому аналізи роблять. Ну хай би вже не смішив і не позорився перед глядачами і перед всією країною. А ось щодо відповідальності. Ну ми ж розуміємо, що час від часу депутати потрапляють в різні ситуації. Так, як і всі люди. Так, як вони і всі живі люди. Так, так. І тут ось чи потрібна якась, не знаю, додаткова відповідальність з огляду, що це народний обранець. Як пан Разумков вчора наголошував, що це не пряма цитата, що як шкода, що і депутати, і прості громадяни так несуть рівну відповідальність згідно з законом, натякаючи, що, мовляв, а можливо, от я б хотів би, щоб депутати, можливо, там більш суворіше були. Разумков політтехнолог, і він розуміє, що і ця фраза, і цей коментар йому зарахується на наступні вибори. І зарахується. Ну, молодець ж, ну він ж правильно каже, що хай би депутати несли більше відповідальності. Ну, сказав, нічого молодець, не змінилося. Ну, все, але... да, молодець. А пригадайте, як парламент в минулому році забрав доплати вчителям. Парламент забрав, уряд призначив, ну, проєкт бюджету підготовив і призначив підвищення зарплат вчителям. Парламент їх забирає, а потім Разумков місяць боровся за те, щоб це все, типа, призначили по-новому. Так це все і було призначено до того. Ну гарно таку боротьбу провели. Ну і цього разу Разумков молодець, гарно розказав, він буде балотуватись щонайменше як лідер якоїсь партії в наступні вибори. Ну, прекрасно, молодець. Мене не цікавлять його політичні заяви, хоча я політтехнолог і розумію, до чого ці заяви і кому вони потрібні. Питання в тому, що Разумков, як і всі представники влади, забалакує цю тему. Ну, знаєте, наша, ну, це ж наша Галя. Ай-яй-яй, насварим його. Я сусідкам розказала, що ми ще його сильніше насварили, ніж всі. Ребята, покажіть результати. Результатів у вас немає. Ніяких немає результатів. В тому числі і по цьому Юрченку. І коли ми з вами говоримо про те, що ну, от про владу, найбільш людей же ж дратує не те, що він на мустангу катався.
І не те, що він дорогий, дуже дорогі наркотики. Із всіх наркотиків це одні з найдорожчих. Вживав ці наркотики. Людей дратує, що справедливості немає. Що все це несправедливо. Він влетів в якусь халепу і не поніс за це покарання. І коли, знаєте, нам намагаються влада там розказати, що українці ненавидять багатих. Ні, вони не багатих ненавидять. Вони ненавидять несправедливість, так як нормальні люди. Люди хочуть справедливості. Справедливості в цій країні. На жаль, сьогоднішня влада, і це її проблема. І за це, до речі, єдине, за що вони понесуть своє політичне покарання на наступних парламентських виборів, це те, що вони дали надію на справедливість, да, сажати будуть весною, і нічого не зробили, щоб ця справедливість була відновлена. Бо я вам навіть більше скажу, от вся ця історія з Медведчуком, вона ж була затіяна для того, щоб прив'язати до нього Порошенка і таким чином показати всій країні, що Порошенко і Медведчук – це одне й те саме. Ну, сволочі, всі сволочі, да? І все красиво йде зараз, до речі, там відсотки у Порошенка в партії почали падати там і так далі. Але коли все це розгорнеться з новою силою, люди ж побачать, що це якась особиста помста, що це не питання відновлення справедливості. А що це вже перейде і переходить, і воно візуально вже переходить на особистий конфлікт. І кожен розуміє, що є начальник президент, і він починає гнати, наїжджати на людину, яка не є сьогодні наділеною такими повноваженнями. А кого в нас дуже люблять? Ображених. Так от, я думаю, що в кінцевому підсумку буде перегнана паличка настільки, що ця палка вдарить не по олігархам, про що ми всі з вами надіємося, що получить Порошенко, Медведчук, Ахметов, Коломойський, а в кінцевому підсумку ця палка вдарить по одній людині. І це прізвище Володимир Зеленський. Ну що ж, ми будемо на цьому ставити три крапки. Надалі в наших етерах продовжиться дискусія. Я нагадаю,